А то Вова, во, де мій кінчається той, то було фільварок. І то до війни були там польські зараз, пригадаю, він тримав фіякри. І він тими фіятрами обслуговував Тернопіль. Це був поляк? Чи поляк, то, поляк. Тому кажуть, що на фіякри переважно возили жиди. Ну, займалися тим переважно. Ні, він був поляк. Він, то було, воно займало так, ну, може, так чи що. То то було так, він то і фіякри. І він мав коні, і ті фіякри, і він обслуговував, що треба у місті. То потім то після той зайняла санутистка. Була тут після війни санутистка була, комунтранс. То санутистка спочатку, то вони возили все на конях. Там, наприклад, і нечистоти, і то. Бо то був його, і вони тут так же, і конюшня була, і коні мали, і зерно, і все. А то був один будинок, то була контора. А той будинок був такий от трохи великий, але одноповерховий. І він мав балкончик. То він як втік, той пан, зараз я собі пригадаю. Коли? Як... До війни? Ні-ні, по війні він втік. А може, як русські прийшли? Я думаю, що до. Всі мудрі люди. Так, так. Може, як русські прийшли, то він втік, і він то лишив. То того був, того, від того був мурований мур, нібито, від дороги, такий камінний, бо він такий, видно, був пан. То він мав балкончик, то казав, що як він втік, то на тим балкончику ще стояв все вночі в капелюсі, його двійник, що він нібито мав. Чорта під. А зараз я не можу себе згадати. Я не гадаю.